виростити городину та зелень на підвіконні квартири. Таким хобі європейці захоплюються вже давно, а от як отримувати гарні врожаї, додумалися естонці. Вони винайшли розумні міні-теплички, які, дивіться. Міні-теплиця натисне і виросте. Раніше такі пристрої годували космонавтів, а тепер вони можуть прикрасити підвіконня будь-якого помешкання. Займає мінімум місця, а свіжі овочі та зелень на столі цілий рік. Конструкція в установки не складна. Це пластиковий контейнер, куди засипають суміш із насінням. Сюди також заливають воду, яка зрошує землю зі спеціального резервуара. І ще є лампа, яка імітує денне світло. Вона працює майже 16 годин і автоматично вимикається на нетривалий час у день. Ми протестували у такий спосіб уже майже 7 тисяч різних рослин. Світло, повітря і вода – усе автоматично регулюється. Це головна запорука гарних врожаїв на підвіконні. Саме тому винахідники все ретельно розрахували. Крім того, підготували універсальний ґрунт, який незабаром з'явиться у вільному продажі у магазинах, як і сама диво-теплиця. У таких тепличках усе виростає на 30, а то й 50% швидше, ніж на звичайному городі. Звісно ж, кожна рослина по-різному росте. Приміром, салат і капусту можна їсти вже за місяць. Зелень, така як базилік, орегано, коріандр, розмарин – від 1 до 1,5 місяця. А от перед чилі чи помідори дозрівають за 2-3 місяці. Кожна така капсула видає від 2 до 3 врожаїв. Коли ви зрізуєте рослину біля стебла, з нього потім виростають нові пагони. А коли вже зберете третій урожай, варто купити нову капсулу. Усі овочі, вирощені у таких тепличках, не містять генетично модифікованих організмів, стверджують винахідники. Усе суто органічне, а швидко росте завдяки удосконаленій технології, запозиченій у НАСА. Астронавти вже давно харчуються з власного городу, вирощеного на орбіті. Тепер швидко вирощувати корисні овочі може кожен охочий. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».